На Тернопільщині розпочали роботу більше 300 дитячих закладів відпочинку. Це мовні табори з денним перебуванням дітей, санаторії та наметові містечка. Із 12 стаціонарних літніх таборів запрацювали лише 9. Цього літа оздоровити планують 60 тисяч дітей в області. Відпочинок дітей пільгових категорій частково профінансує обласна рада. Вартість перебування дітей у таборах становить в середньому 180 гривень за добу. Такі ціни найнижчі в Україні, запевняють у відділі сім'ї та молоді облдержадміністрації. Отже, за повну путівку у 21 день батькам доведеться сплатити близько 4 тисяч гривень. В обласному бюджеті на оздоровчу кампанію цього року передбачили 6 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на фінансування путівок дітей пільгових категорій. Із 7 тисяч таких дітей грошей вистачить лише на 1500. За бюджетні кошти, які безпосередньо виділили з обласного бюджету, це буде близько 1500 дітей пільгових категорій в наших оздоровчих закладах. Загалом у нас є також путівки із державного бюджету, які виділяються. У нас цього року розпочали роботу свою близько 320 оздоровчих і відпочинкових закладів, зокрема близько 280 – мовні табори, а також табори з денним перебуванням і табори праці та відпочинку. Також у нас працюють стаціонарні оздоровчі заклади, є 12, але свою роботу планують розпочати 9. Кілька таборів не відкрились через збитковість, адже власники мають право на свій розсуд вирішувати, працювати їм чи ні. До слова, в області лише 2 комунальні табори, всі інші – у приватній власності. Але й одні і інші перебувають на постійному контролі за дотриманням технічних та санітарних норм. Є в нас робоча група при обласній державній адміністрації, і даною робочою групою здійснюється постійний контроль і моніторинг оздоровчої кампанії 2016 року. До складу робочої групи входять представники відділу сім'ї та молоді, управління освіти і науки, охорони здоров'я, а також Держсанепідслужби, представники ДСНС області, а також представники управління охорони плодації і захисту прав споживачів, які безпосередньо протягом літнього періоду будуть слідкувати за те, щоб оздоровлення області пішло на нормальному, ефективному і якісному рівні. Якщо ж ви не наважуєтесь відправити дитину у стаціонарний табір, Міносвіти пропонує альтернативу. Вже другий рік поспіль на Тернопільщині працюють денні мовні табори. Такі літні навчання відбуваються при школах. Цього року в області відкрили 208 мовних таборів. Ці мовні табори охоплять близько 6,5 тисяч дітей. Відкриті вони у кожному районі, не один, по декілька, але в основному всі вони задіяні в районних центрах. І кожен з батьків, хто десь ще не чув або не знає цієї інформації, може звернутися і їхню дитину з задоволенням візьмуть в такі мовні табори. У них будуть задіяні близько 10 волонтерів за кордону, які будуть надавати послуги по вивченню іноземної мови.